Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Washington Post аналізує новий виток секретних даних Пентагону, який свідчить, що американське розвідувальне співтовариство виключає можливість проведення мирних перемовин між Російською Федерацією та Україною у цьому році. Оцінка американських розвідників – війна в Україні триватиме до 2024 року. Навіть якщо Україна поверне значні території та завдасть непосильних втрат російським силам, а американська розвідка вважає це малоймовірним, це не призведе до мирних перемовин Москви і Києва. Переговори щодо припинення конфлікту малоймовірні протягом усього 2023 року за всіх розглянутих сценаріїв, підкреслюється у документі. Ця оцінка базується на ретельному вивченні американськими розвідниками чисельності військ, озброєння та обладнання кожної зі сторін. У документі йдеться також про те, що протягом року обидві сторони досягнуть лише незначних територіальних успіхів у результаті недостатньої кількості військ та матеріалів для ефективних операцій. А в такій ситуації Україна буде змушена провести повну мобілізацію громадян і відправити якнаймога більше своїх громадян на фронтову передову. Росіяни ж також будуть змушені задіяти резерви, які, на думку американських розвідників, і без того деградують у зв'язку зі скороченням бойової могутності Збройних сил Російської Федерації. Також будуть прискорені процеси з інтеграції анексованих Росією українських територій. У Києві вже вислали досить серйозне незадоволення з приводу цих заяв представників американської розвідки і підкреслили, що навряд чи їх можна вважати компетентними. Джерело, яке називається виданням «Політика» таким, що постійно контактує із високопоставленими чиновниками у Києві, досить зневажливо відгукнулося про американське розвідувальне співтовариство і підкреслило, що мова йде про тих самих людей, які переконували, що Київ може впасти за 3 дні. А тепер в цьому зливі документів говориться про те, що наступ, який критично важливий для усього вільного світу, може закінчитися не тими результатами, на які розраховують в українській столиці. Однак, як на мене, в цьому обміні думками між американським розвідувальним співтовариством, яке, нагадаю, втім, і не збиралося повідомляти свої думки українським джерелам, так чи інакше, не може бути проігнорований той факт, що головний акцент робиться саме на перемовинах між Росією і Україною. І вже це і робить досить складною ситуацію, за умов якої ми говоримо про політичне вирішення конфлікту між Росією і Україною. Щодо того, яким може бути підсумок контрнаступу українських збройних сил на російські позиції, звичайно ж, можуть висловлюватися різні експертні оцінки. Як і різними можуть бути експертні оцінки можливих нових наступів збройних сил Російської Федерації на позиції українських військ. При цьому ми маємо пам'ятати, що контрнаступ збройних сил України може відбуватися на одних напрямках, а наступ збройних сил Російської Федерації на інших. Тобто, коли вся сила української армії буде зосереджена на сході і півдні нашої країни, Збройні сили Російської Федерації можуть здійснити спробу нападати з півночі, адже, як відомо, головною метою Збройних сил Російської Федерації президента Росії Володимира Путіна є удар по Києву і створення просто в українській столиці маріонеткового уряду, з яким, звісно, Путін і хоче вести перемовини. Однак все це дискусії воєнних експертів. А от дискусії політичних експертів мають бути пов'язані саме із темою можливого переговірного процесу між Росією і Україною. Адже без політичного вирішення питання війни між Росією
Росією і Україною, ми не зможемо констатувати самого факту закінчення цієї війни і у 2023-му, і у 2024-му, і у 2025-му роках, і взагалі ми можемо констатувати, що війна між Росією і Україною буде такою, що її всі в світі будуть вважати нескінченною. А це означає, що навіть в разі неінтенсивних бойових дій про європейську і євроатлантичну інтеграцію України, інвестиції, розвиток держави доведеться забути на довгі виснажливі роки. І тут, звичайно, найголовнішою є питання про пошук політичного рішення. І це політичне рішення, як вже неодноразово доводилося пояснювати, не обов'язково має бути пов'язано із успіхами чи неуспіхами українських військових під час контрнаступу. Справа українських військових – звільнювати українські території від ворога. Справа політиків, і зовсім не тільки українських, але й західних, знаходити політичне рішення у ситуації, яка очевидно знаходиться в глухому куті аж до того моменту, поки президент Російської Федерації Володимир Путін не позбудеться ідеї про необхідність приєднання всієї території української держави до Російської Федерації і знищення української державності. Поки що, і це також очевидно з витоку тих документів, про які ми тепер знаємо з різних американських видань, президент Російської Федерації впевнений, що головним його союзником у боротьбі з ненависною Україною та іншими колишніми радянськими республіками, які мають з точки зору Путіна і російського народу, буде позбавлені державності і суверенітету за наступні роки, є час. Саме час дозволяє Володимиру Путіну сподіватися, що у нього більше мобілізаційних ресурсів, ніж у України. Саме час дозволяє Володимиру Путіну сподіватися, що вже 2024 року вибори у Сполучених Штатах Америки примусять американських політиків сісти з ним за стіл перемовин і вирішити долю України без України. Саме час дозволяє Володимиру Путіну принаймні сподіватися, що він доб'ється деградації української держави і репрезентує її майбутнє колишнім радянським республікам як майбутнє території, яка насмілилася боротися з Російською Федерацією і зазнала справжнього цивілізаційного краху. А з таким прикладом інші колишні радянські республіки, звичайно ж, можна буде набагато легше приєднати до Росії. Ну і таким чином ми зараз з вами зустрічаємося із ситуацією, коли тільки політичне вирішення проблеми України може обіцяти вільному світу, що війни на пострадянському просторі закінчаться хоча б у осяжному майбутньому, а не будуть частиною європейської небезпеки упродовж 20-30-х років 21-го століття, що зробить війну жахливою реальністю життя цілих генерацій. І мені здається, що думати потрібно не тільки про те, як закінчиться контрнаступ Збройних сил України, і саме яка територія України буде звільнена від російських загарбників. Думати треба насамперед про те, чи існує політичне рішення, яке дозволить українській державі зберегти свій суверенітет і перспективи для розвитку без огляду на те, що про ці перспективи і що про ці можливості думають у Кремлі. Це є головним зараз завданням українських політиків і західних політиків, наших союзників. Усвідомлення того, що війна може закінчитися не за столом перемовин, яких ніколи в Росії ніхто може і не захотіти, а за столом гарантій безпеки для України. Без таких гарантій безпеки ми маємо налаштовуватися на довгу, виснажливу і жахливу війну, яка буде справжнім задоволенням для президента Російської Федерації Володимира Путіна, військово-політичного керівництва Російської Федерації і, що найголовніше, для російського народу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миро вам!